Ради оборони краю прийняли рішення запровадити перевірку документів осіб на території Закарпаття з 1 грудня 2023 року і до завершення дії воєнного стану в Україні. Наказ голови ОВА і начальника ОТЦК та ГСП на основі постанови, яка передбачає призначення комендантів районів і міст області, які в свою чергу визначають уповноважених осіб для здійснення перевірки документів, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян, викликав суспільний резонанс серед краян. Дуже погано. А як же? Воно порушує, але що я можу сказати? Не знаю. Вибачте, я не компетентний в цьому. Це неправильно і не хочу навіть і про це спілкуватися. Дивно, що це будуть перевіряти. Плюс в тому, що можуть диверсанти прорватися, москалі можуть пройти тут, гуляти або якісь позначки ставити. Мінус у тому, що це особисте. Це особисті документи, і хто ви такі, і не знати, що це за коменданти. Можуть одягти костюм і уявити себе, що я комендант, а насправді він ніхто. І це буде мінус, тому що ти не знаєш, хто справжній буде. В країні війна, і буває таке, що військові одягаються в нашу форму. І все. Я такого не чекав. Вони не мають права, в принципі, обшуковувати нічого, я так собі так думаю. А так, в принципі, не дуже таке рішення. Треба вивчати це питання. Аби дати правову оцінку рішенню Ради оборони краю, звернулися до юристів. Розумію резонанс, але тут потрібно зрозуміти, що воно випливає із законодавства. Зокрема, і з закону України про правовий режим воєнного стану. Цей порядок, по суті, прийнятий у відповідності до вказаного закону. І він регламентує, по суті, спеціальні правила перевірки і розширює повноваження конкретних осіб, в даному випадку уповноважених осіб, комендантами. А от тут виникає багато питань. Коменданти – це люди, наділені спеціальними повноваженнями. Чи не буде зловживань, перевищення посадових обов'язків, корупційних схем тощо? Адже причина перевірки – підозріла особа або її діяльність. А підозру може викликати будь-яка людина. Це було і раніше. По суті, це робили, мали право робити поліцейські. Зараз розширено буде щодо кола осіб, які мають право вимагати документи. Стосовно огляду, так само там визначені підстави, коли особа виявляє або ознаки, або правопорушення, і таким чином вона може перевірити транспортний засіб, оглянути, зовнішній огляд особи зробити. Щодо житла або приміщень, там виключно для припинення кримінального правопорушення, для затримання злочинця або для усунення загрози життю чи здоров'ю, чи майну особи, яка знаходиться у відповідному приміщенні, але там відповідна процедура з подальшим зверненням до суду про перевірку дотримання цієї процедури. Звичайно, це буде залежати від тих дій особи, яка буде застосовувати ці заходи. Ми сподіваємося на те, що ми живемо в правовому полі. Пред'явлення документу для з'ясування особи і, можливо, для вручення виклику до військкомату. Ці заходи вони вживаються до сьогоднішнього дня. В даному випадку цей порядок взагалі не направлений на те, щоб виявляти осіб і приводити до центру комплектування. По суті, цей порядок направлений на захист прав усіх громадян. Реалізація рішення Ради оборони на практиці виглядає неоднозначно, адже покладатися на діяльність комендантів та уповноважених ним осіб у правовому полі опирається на людський фактор, тим паче, що особа зобов'язана виконувати закон. Рішення прокоментували і в ОВА краю. Чому саме зараз? Адже порядок перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу і вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану затверджено постановою Кабміну від 29 грудня 2021 року. На військовому кабінеті доповідали всі керівники силових структур, і вони доповідали інформацію, яку я, на жаль, не можу вам поширювати в деталях, але у нас підвищується той чи інший рівень обстановки криміногенної, збільшується кількість людей, які мають устремління до об'єктів енергетичної інфраструктури. Тобто я всього не можу сказати, коли військовослужбовці повідомляють про те, що їм потрібні ці повноваження, тому що вони дають можливість їм забезпечувати контррозвідувальний режим, то Рада оборони приймає це рішення.
Не може бути такого, що військові доповідають про те, що є проблеми і треба посилити той чи інший напрямок, а Рада оборони каже, що, ну, ви розумієте, це може бути якось трактовано не так, давайте не будемо приймати. Хто буде нести за це відповідальність? У нас попереду дуже важка зима. І ці об'єкти, які безпосередньо відповідають за енергозабезпечення, це пріоритет номер один держави. Тому тут не може бути ніяких компромісів. Закарпатська область на сьогодні не має комендантської години. Правовий режим, який введений на території Закарпатської області, діє на всій території України з початку широкомасштабного вторгнення і зведенням комендантської години в кожному регіоні України. Закарпаття комендантську годину не вводить, наголошую, поки що не вводить. Люди можуть пересуватися у відповідно вільно у цьому правовому режимі. Ми вводимо режим виключно перевірки документів. Ці рішення і дії комендантів будуть контролюватися з боку військової адміністрації. Вони є самостійними суб'єктами, несуть за це відповідальність. Але, звичайно, тут буде контроль, такий самий, як і, в принципі, здійснюється військовою адміністрацією у межах повноважень по всім сферам. Ще одне хибне твердження про те, що начебто це рішення було прийнято і воно пов'язано з мобілізацією. Хочу одразу всіх запевнити, що воно не має відношення, не було прийнято для того, щоб якимось чином впливати на мобілізаційні заходи. Питання дублювання рішення Ради оборони з постановою уряду теж прокоментував Ігор Шинкарюк. Постанова діє виключно тоді, коли введено відповідний правовий режим. Тобто є постанова, яка це визначає, але виключно у відповідному правовому режимі. Тобто цю постанову можна застосовувати тільки, коли введено правовий режим. Правовий режим введено. Визначено, виключно, виокремлено перевірка документів. Все інше, що визначено в постанові, не застосовується. Введений правовий режим, відповідно, військові керуються цією постановою. Якщо ситуація ще погіршиться, то може бути таке, що Рада оборони прийме рішення не тільки документи перевіряти, а всі ті інші пункти, і транспортні засоби, і житло? Ні, такого рішення прийнято не може бути. Рішення передбачає надання повноважень військовим перевіряти документи. Комендантів буде 6 у кожному районі краю. Їх будуть обирати з числа військовослужбовців, зокрема з числа працівників центрів комплектування, які в свою чергу призначать уповноважених у громадах. Як реалізується на практиці, далі пряма мова. Вони діють виключно у межах закону, і там, окрім тих повноважень, яких є у них зараз, додається лише повноваження перевірки документів. Більше нічого немає. А корупційні ризики, на ті гроші я вам не дам документ, ну, дивна історія. Але, звичайно, як і всіх інших, їх буде контролювати правоохоронна система. А, звичайно, якщо від громадян будуть поступати інформація про те, що хтось отримує хабарі за те, щоб не перевіряти особу або там не фіксувати, що когось затримали на якомусь посту військові, і він не представився, його відпустили, за це отримали грошові кошти, звичайно, це все буде контролювати правоохоронна система. Тобто тут ніяких ризиків немає. Щодо того, як комендант буде визначати, у коменданта є вичерпний перелік осіб, і він визначений чинним законодавством і постановою, хто може бути визначений комендантом як особа, яка уповноважена до перевірки документів. Тобто там не можуть уповноважити якусь цивільну людину. Це можуть бути військовослужбовці, це можуть бути там військові підрозділи, Національна гвардія, Служба безпеки України, Національна поліція, а також там інші органи управління військового. Тобто більше нічого немає. А комендант несе за це персональну відповідальність. Звичайно, що всі рішення і дії комендантів будуть контролюватися з боку військової адміністрації. Вони є самостійними суб'єктами, несуть за це відповідальність. Але, звичайно, тут буде контроль, такий самий, як і, в принципі, здійснюється військовою адміністрацією у межах повноважень по всім сферам. Щодо документа, який гуляє інтернетом та соцмережами, Ігор Шинкарюк запевнив, справа на контролі поліції та СБУ. Вчора було поширено в соціальних мережах документ про начебто і підписаний начебто посадовою якоюсь особою Закарпатської ОВА, про те, що в документі вказано, що будуть проводитися заходи щодо перевірки житла, дозволяти і всього іншого. Такого документу не існує. Закарпатська військова адміністрація такого документу не видавала. Зараз спецслужби перевіряють цю інформацію. Вчора ми фіксували цілий вечір у взаємодії з спецслужбами, яким чином інформація щодо введення відповідного правового режиму на території Закарпатської області, підкреслюю, який діє вже майже 2 роки по всій території України, був використаний як ІПСО нашим ворогом Російською Федерацією. На купі російських телеграм-каналів по російським новинам всюди транслюють про те, що
на Закарпатті починають всіх перевіряти, заходити в житло, перевіряти машини, транспортні засоби і все інше. Тобто нікого не смущає той факт, не смутив, що в країні військовий стан і цей правовий режим, введений 2 роки, вже працює. Іде вкид інформації, люди починають цю інформацію ширити в соціальних мережах. Закарпатцям радять уважно читати інформацію та джерела, з яких її черпають. Ігор Шинкарюк спростував усі фейки і запевнив, краяни не відчують дії цього рішення. Проте наразі у краї суспільний резонанс набирає обертів через юридичне формулювання самого рішення та розпорядження голови ОВА, яке люди трактують по-своєму, і їх можна зрозуміти. Закарпатці налякані ситуацією. Для порівняння аналогічне рішення на Львівщині. Цитуємо: зобов'язати військово зобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років на території Львівської області на час дії воєнного стану мати при собі та надавати на вимогу для перевірки уповноваженим особам терцентрів комплектування та соцпідтримки документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи. Друге, уповноважити військовослужбовців терцентрів на перевірку документів, що посвідчують особу, та військово-облікових документів. Все чітко і зрозуміло, без згадування горезвісної постанови про перевірку документів, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян.